8 ранку, п'ятиповерхівка на Віталія Матусевича. Люди саме збиралися хто на роботу, хто на навчання. Аж раптом потужний вибух, яким навіть шибки повідчиняло. Сусіди навіть не одразу зрозуміли, що відбувається. Почув вибух, почув крики сусідів. Сразу не зрозумів, що случилось. А потом вийшов на улицю, сюди подивитися, що таке. Тут відкрили вже хазяйка, відкрила, діти побігали, побачив, що шурує дим. Поняв, що пожар. Начав допомагати тушити, я туди води, як мною ще рік пихнуло. А то оказався магній. Він мені сказав, що він мішав магній з алюмінієм. За словами вибухотехніків, зазвичай суміш магнію та алюмінію використовують для виготовлення вибухівки. Та 52-річний хімік-самоучка вирішив зробити з небезпечних речовин дитячі хлопавки до новорічних свят. Ось такі трубочки чоловік набивав сумішю магнію та алюмінію просто у себе в квартирі, де за сусідньою стіною були дружина та двоє дітей. Це ніщо інше, як диво, що всі залишилися живими. Адже під час фасування реагентів у гори хіміка щось пішло не за планом і стався потужний вибух. До напівсмерті налякані сусіди повибігали зі своїх помешкань та чи не усім під'їздом допомагали гасити пожежу. Здивовані, що після такого потужного вибуху квартира залишилася майже неушкодженою. А от це от, коли случилося, і жена, і діти були, всі тут були. У нього сильно руки обгоріли, квартира повністю вся чиста і не обгорівши. Один угол в крайній кімнаті, де труба проходить. От там стол стояв, видно, він там щось на столі робив і пройшов от цей от. Піротехніка аматора люди називають доброзичливим та дуже працьовитим. Той ніколи не відмовляв у допомозі сусідам. Але які біси попутали Юрка тепер, навіть гадки не мають. Ну, хороший Юра був, він коли ж тут жив. Потім вже уїхав в Донецьк, в Донецьк там квартира, діти там, троє дітей. Ну, що я можу сказати? Руки золоті. Мені коли щось там крам починить, Юра зробить, Юра зробить. Каретою реанімації підривника забрали до лікарні з чисельними опіками другого та третього ступеню тяжкості. Чоловік і досі у вкрай важкому стані. Сьогодні в 9 часов утра нам був доставлений мужчина 52 років, поступив по скорій допомозі. Основні жалоби – це ожоги. Площадь достатньо обширна. Зараз в крайне тяжкому стані, знаходиться на ПІТі в ожоговому відділенні. А от поліцейські не на жарт зацікавилися оселею, в якій пролунав вибух. Сюди приїхали навіть кінологи та вилучили різноманітні суміші, склянки з запальною рідиною та прекурсори для виготовлення небезпечних речей та речовин. Працівниками поліції було встановлено, що чоловік виготовляв піротехнічні засоби, в результаті чого виникла пожежа, та даний громадянин отримав опіки другого-третього ступеню. Потерпілого було доставлено до медичного закладу. Наразі вказаний факт зареєстровано в порядку, передбаченим чинним законодавством. Тепер поліцейські з'ясовують, що ж це було насправді. Звичайна спроба розважити малечу напередодні свят саморобними хлопавками чи підготовка до чогось більш серйозного та небезпечного. Адже як інакше пояснити, навіщо чоловікові у власній оселі така кількість вибухонебезпечних іграшок? Олег Ярмолінський, Олег Нікітін, Перший міський.